Всем привет, дорогие друзья, с вами Артем Наруто На стороне Крипер. Я понял. Всем привет, дорогие друзья, с вами Артем Наруто и Юки. Поздоровайся. Всем привет. Ух ты ж, я с луком. Там у нас на арене куча скелетонию, да? Ты там е вообще? Ты меня чекаешь? Скай, я Крипер убью и дальше скелетонию начну. Я убил. Все, красавчик. Скай. Шо? Ладно, Зара. А я пока... Фипес прям коло мого камина. Подиви. Я знаю. Я йду? Чи ні? Є, ти то там? Що ти там казав? Нічого. Це що там таке? Скелетони всі поздихали. І в мене куча стріл. Почекай, не збирай все, пожалуйста, я тебе прошу. Пожалуйста, та я ж бачу, що там ще є, не збирай. О, писать дві стріли нормально. Ну йди сюди, йди сюди. А ну почекай. Я пока відійду. Я люблю завжди таке робити. Стоп. Стріла попадь в мене. Ай, больно. Зайди за мною скіп. Помагай! Не понял, звідки вони беруться? Страйки! Помагай, вони всі зараз позникають. Це... вже ніч, от чого вони вже беруться. Ти ж... Я собі трошки себе прихоплю. Звідки? То ж це вже темніє, да? Да, ти ж вже не бачиш. Я ж з ним спорився. Є, у мене 57 стрім. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ой! Я поїм, бо зараз здохну. Я теж поїм. Кстати, ми зараз будемо, ой, дам де битися з ними. Що, ну? Помагай! Що, я? Помагай! Оце буде борт. Ще ніч при чом? Йо! Оце скелетон. Давай, брати, псі, пішли за псами! Я йду за псами, чувак. Чекай, я побуваю їх всі потім. А інтересно, а може випасти з скелетона яйце? Оце інтересно. Чекай, у мене карта не пробувалася. От, я не знаю. Є, у мене стак стріл. Я йду за псом, щоб було... У мене 59 косточок. Да, це, я йду за псом своїм, а ти теж йдеш, щоб було веселіше, ну ти поняв? Зараз вони там всі будуть спавнитися, як я поняв, да? Да. А, після за мною поспимо якраз, і цей, і днем вони всі будуть горіти, чи ні? Да. Ти як хочеш мені сьогодні? Ні, мені з псом десь інтересно. Я взяв одного пса. Чекай, де, я коло каміна зараз пса свого візьму. О, круто, тебе там точка спавну? Да, все побіли, я взяв пса. Все, я теж взяв, побіг. Що? Ой, Крипер, куча! Помагай. Що я йду, блін? На мене зомбі напав. І, блін, та чого він нажимається? Все, нажав. Все, помагай, пішли з моїм псом. Бзю. Бать, мені вже гавкає. Мій теж гавкає. У нього вже патріотизм встає. Мого пса чуть не вбив, Кріпер! Це що в тебе там таке? У мене короче ой! До мене ці павки нападають. Помагай, пес дурний самий на світі в мене. Чого? Бо він не вб'є, він тільки павка б'є, дебіл. Да. Все хорошо. Да блін, та мене пес б'є чогось! Я не знаю. Це твій пес вообще? Не знаю. Твій пес дебіл, чого він стоїть? Все, він за мною біжить нормально. Не вбивай пса, бо зараз я вб'ю. Так, ладно, я пока піду. О, там ще скелетон. Іди подивись. То здохне пісюнеда. Я сам пса чи не вбив. І куча скелетонів помогли. Чого вони спавняться, я не пойму. О, вони себе... Я... О, мого пса вбили. Може, ні. Я можу... А тут мов. А чого? Мов скелетони замотили. О, бачите, мов? Блін! Тоді я посажу. Жаль, ну ладно. Ой, блін, мій пас чуть не здох. Та блін, та що ти стріляєш? Пісюн, здохне, все.
О, дивись, який стрілок. О, там океан, короче, прикольно. Так, ладно, я б капіду. Йо, скільки ж це, я легко позбираю. Дивись, там ще скелетон, я йду візьму його, хорошо? Це ще появилось, помагай! Що появилось? Та, блін, там мене один скелет вбив. Ну ти задовбав, та... А я ж свій пса посадив, ой, дядь дебіл. Він вбився. Давай, давай, давай. Тут твоя помагає, тупий пес. Я, короче... Я по тобі попав, звичайно. Та нічого, в мене броня. Здохни. Блін, твій пес живучий, ну чого він такий тупий? Він не... Він ніколи не кусає. Ай! Ніколи не кусає. А чо він мене кусає, скелетів ні? Ах ти пісюн! Ізвиняюся нечайно! От чесно, можу тобі дати стак стріл. Давай. Блін.